У нас створюються абсолютно усі передумови до надзвичайно серйозних внутрішніх проблем в країні. Проблем, які не називатимуться Майданом, які не називатимуться революцією, там, червоною, помаранчевою, зеленою, ще якоюсь іншою. Ні. Ми в умовах, коли в країні повно зброї, ми в умовах, коли Путін давиться слюною, очікуючи на внутрішнє протистояння, на нерозуміння людей і влади, відсутність діалогу, провал реформ, багато інших речей, щоб профінансувати ті чи інші ініціативи, різні, і зіштовхнути український народ між собою. Якщо ми не дамо людям можливість діалогу з владою, причому діалогу паритетною, вони шукатимуть інші інструменти. Інструменти руйнівні для держави. Я кажу конкретно про загрозу державного заколоту, загрозу військового перевороту, загрозу хаосу в країні і неможливості, як наслідок, ні отримати допомогу міжнародних інститутів, ні провести реформи, ні забезпечити якийсь завтрашній день і стабільність в нашій державі. Це дуже просто робиться. І, в принципі, для цього не треба ні багато розуму, ні багато грошей. Достатньо просто піднести цю російського сірника до цієї бочки з порохом українського, щоб країни просто перестало бути. Я сьогодні чітко усвідомлюю, зв'язок між парламентом і простими людьми, яких 80% країни втрачено. Бажання людей, вони не імплементуються ні в курсі, ні в кроках, ні в філософії, ні в дусі роботи парламенту. Не може країна бути успішною з цим парламентом. Ця країна не може бути успішна з цим урядом. Ця країна не може бути успішна не з цим президентом, а з цією адміністрацією президента.